Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Ячкалова. На календарі перший день весни, а Миколаївщину вже другу добу засипає снігом. Вже цього року зима двічі перевіряла комунальників і дорожників, чи впораються зі снігом. Ну, погодились і погоджуємось, що минулі два рази зі снігом впорались і спрацювали ефективно. А як цього разу рятують від снігу місто комунальні служби? І чи допомагають їм у цьому волонтери? І що потрібно робити, аби не замерзнути? Про це будемо говорити сьогодні. І у нас в гостях заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець і представник волонтерського руху «Сніговий патруль» Ірина Руденко. Я вас вітаю. Добрий вечір. Доброго дня. Юрію Борисовичу, минулі два рази комунальні служби впорались, вичистили місто, та й сніг лежав недовго. Яка ситуація сьогодні в місті? Ну, я думаю, город в очередной раз доказал, что нам под силу любая непогода. Я считаю, что отработали, пусть не на отлично, для этого все-таки необходимо большее количество людей, большее количество техники, чтобы более качественно убрать и город от снега, и особенно тротуары и пешеходные переходы. В целом справились неплохо довольно-таки. За этим стоит огромный труд человеческий. Практически всю ночь работала служба наша коммунальная «Лофта дорог», расчищала город, сначала посыпали солью, затем пошли отвалы, убирали снег. Я наблюдал до трех ночи, как и технику ремонтировали, к сожалению. Техника хоть и новая, но отвалы не выдерживают, приходится варить их, все это в оперативном режиме. Как видите, заторов практически в городе нигде не было. Основные магистрали были почищены. Естественно, да, частный сектор, ну это наше больное место, которое мы обычно убираем уже после того, как основные магистрали пройдем. Пока еще работают по частному сектору. Ну и тротуары также, как я и говорил в тот раз. Это наше больное место, для этого нам необходимо больше и техники малых тракторцов, или маломеханизации, как их называют, там, для того, чтобы эффективно чистить тротуары. Сколько техники одиниц вышло в место? Всего вышло 29 единиц техники. Это техника вся большая, это КРАЗы, это МАЗы, это ЗИЛы, это от предприятия нашего коммунального «Лофта дорог». И плюс было задействовано более 50 единиц техники от различных подрядчиков, в том числе от наших двух коммунальных предприятий, КП «Дорога» и КП «Обри». И от массы частных подрядчиков, это и «Никотера», это и «Зеленхоз», это и частные предприниматели, это и «Порт» наш, это и ТЭЦ. То есть масса предприятий, которые выделяют транспорт. Естественно, это не бесплатно все, мы возмещаем полностью топливо, которое затрачено на уборку снега на территории города. Ну, маса предприятий відкликається на допомогу і працюють по договорам підряду, допомагають городу. Ну, центральні магістралі сьогодні я бачила на власні очі, що були розчищені, але все ж таки було слизько. А чи реагентами якимось посипаєте хімію? У нас один реагент, всього лише це звичайна соль, звичайна поварена соль. Покупати більш дорогі реагенти в місті, к сожалению, поки нет возможности, бюджет не дозволяє. Соль, как вы видите, не всегда работает успешно при минусовой температуре высокой. Хотя мы засыпали город не раз солью ночью. Вот я ехала сегодня, где-то около 5 часов вечера было по Пушкинской, уже смотрю, даже асфальт появился. То есть соль все-таки работает, то есть снег тает, лед тает. Но, к сожалению, когда, чем выше температура, тем дольше соли надо работать. Поэтому мы не можем сразу видеть идеальный результат, что дороги у нас чистые, полностью освобождены от снега. А от яка, якою ситуація була вранці, пропоную подивитись сюжет моїх колег. Отлично, просто отлично погода. Ось так, жартуючи та з лопатою, розпочав свій робочий день Федір. Чоловік чистить ганок та посипає сіллю, аби не травмувалися люди. Возле свого магазину чищу. Розчищаємо дороги, що робити. Висота снігу сягає 20-30 сантиметрів, подекуди до півметра. Відночі в обласному центрі комунальні служби очищують від снігу автомагістралі першої черги. Потім перейдуть на другорядні дороги. Всього задіяли понад 30 одиниць техніки. Почищення нового двора поганенько трошки. Ужас. На зимней резине отлично. Проспект Фрунзе расчищен, а вот эти вот, видите, только начали чистить.
Від 5 ранку працівники житлово-комунальних підприємств вийшли на розчистку прибудинкових територій та тротуарів. Проте миколаївці нарікають на слизькі доріжки. Треба чистити дороги. Ніхто чистить. Смотрите, от треба всіх їх вигнати і почистити. Тим часом міська влада звертається до городян з проханням не виїжджати на власних автівках без особливої потреби та не паркуватися на узбіччях автомагістралей, аби не завадити роботі снігоприбиральної техніки. Через негоду скасували усі автобусні рейси. Від 8-ї вечора областю курсують 4 оперативно-мобільні групи. Вони слідкують за ситуацією на автошляхах державного значення у Херсонському, Березанському, Первомайському та Казанківському напрямках. На автодорозі М-14 Одеса-Мелітополь-Новозовськ працює важка інженерна техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а саме спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль КРАЗ із шнекороторною установкою та інженерна машина розгромодження МР-2. Взялися за лопати і військовослужбовці. Вони розчищали сніг у мікрорайоні Варварівка. Вчора, пане Юрію, запитання до вас. Вчора майже опівночі від міськради було повідомлення, що сьогодні з 5 години ранку працівники житлово-комунальних підприємств вийдуть на розчистку прибудинкових територій, тротуарів та територій зупинок. Але у мережі миколаївці скептично на це відреагували. Як відпрацювали? Ну, давайте все-таки не забувати, що я один раз відмічав, що, к сожалению, у нас штат дворників не укомплектований. Нам необходимо еще столько же дворников, сколько сейчас работают и в ЖЭКах. Это первое. Чому? Не йдуть, низька зарплатня. Чому не вистачає постійно? Не высокая зарплата, это раз. Во-вторых, это уже как стало традицией, наверное, что перед снегопадами очень много дворников увольняется. Либо это осенью, когда идет массово, опадают листья, либо перед большими снегопадами у нас очень много людей увольняется. К сожалению, так. Пытаемся мы привлекать через центр занятости безработных на уборку снега. Ну, тоже вы знаете, что желающих не сильно много. Все-таки тяжелая эта работа, на холоде работать, лопатой махать. Поэтому, к сожалению, такая ситуация. Есть, конечно, ряд нерадивых директоров ЖЭКов. Мы с ними будем потом, я так думаю, прощаться. Потому что если большинство работников ЖЭКов действительно были в 5 часов утра выведены на работы, есть некоторые ЖЭКи, которые там директора появились из ЖЭКов только к 9 на работе. Естественно, какой контроль может быть и какие поставленные задачи перед работниками. Каких ЖЭКов самое? Ну, тот же, допустим, ЖЭК 10. Там. Я сегодня в 8 утра обзванивал всех глав администрации, интересовался, каким образом идет уборка. Именно меня интересуют это районных администраций, именно тротуары и пешеходные переходы, больше всего и остановки. Это прежде всего. К сожалению, да, были сигналы, что вот не все директора ЖЭКов с пониманием отнеслись, с должным пониманием, своїм обов'язанням, виконувати своїх обов'язанностей. Будемо робити виводи. Які? Це догани, можливо, до звільнення? Будемо, да, увольняти людей, раз вони не розуміють, що у нас не так часто випадає сніг, і не так часто такі стихійні бійства в місті, що можна раз в місяць, там, і стати пораніше, вийти на роботу, організувати роботу по уборці території. А чи буде бажаючих достатньо очолити ці підприємства? Ну, я думаю, що желаючих на директорів ЖЕКів у нас завжди з избытком. Пані Ірино, у негоду сніговий патруль допомагає водіям вибратись зі снігової пастки. Волонтери на власних авто витягують із заметів автомобілі швидкої, ну, і інші автомобілі. Ви цим займаєтесь з 2014 року? З грудня 2014 року. Я пропоную згадати січень 2016 року, подивитись сюжет, як саме тоді, в яких умовах працювали активісти. Ребята, ви до утра? Можем, да. Кто еще до утра? Пассажир часов до 3-4. Может, пассажиры есть. 4 машины до утра пока, да? Ну, может, кто-то еще ездит. Четверта доба снігового колапсу. Небайдужі активісти чергують по місту. Вони називають себе «Сніговий патруль» і розповідають, що цьогоріч обійшлось без імпровізацій. Допоміг минулорічний досвід та новітні технології. Был создан активистами, просто ребятами, канал в интернет-рации, который есть, можно установить на любой телефон, в приложение, в смартфон. Николаев Непогода.
И там люди просто обменивались информацией, где можно пройти, где нужно проехать, там, где собрались, пошли, почистили вместе. Під час стихії у лікарні швидкої медичної допомоги виникла черга з викликів у майже півсотні звернень. Бригади просто не могли дістатись до потрібних адрес, тож значні сили волонтери спрямували саме на допомогу екстреним службам. Ніде не під'їхати, по 2 кілометри ходять пішком по кілометру. Сучасні карети невідкладної допомоги до пересування засніженим містом практично не пристосовані, тож активісти деінде перевозять хворих та препарати власними автівками. Доставка крові, доставка там легких больних. Вот, все сейчас максимально мы на себя пытаемся забрать. Ну и, собственно, скорые сами сейчас застряют, продолжают застревать точно так же. То есть днем мы вытащили штук 5. Оксана – водій зі стажем, за кермом вже більше 20 років. Сьогодні знову патрулює містом. Каже, що ніч на чергуванні проходить швидко, адже на місці не стоїть. Отримавши виклик по рації, одразу вирушає на допомогу. Ми спеціально розподіляємося машинами проспект, Чигирина, Чкалова. Якщо хтось йде один-два чоловіка, а на вулиці мінус 9, хочемо підвести. В більшій степені бояться, розуміємо, чому бояться. А деякі... Большая часть благодарные, со слезами на глазах, спрашивают, как нас зовут. Мы представляемся просто группа помощи небезразличных граждан Николаева. Наразі на інтернет-каналі активістів підписані більш ніж 2000 миколаївців. Кожен бажаючий може не тільки попросити про допомогу, але й запропонувати власну. Волонтери зі снігового патруля впевнені, що наступної зими чиновники зможуть ефективніше організувати боротьбу зі стихією. Але й волонтерська допомога стане у нагоді. Тож досвід потрібно напрацьовувати. Пані Ірино, в цьому році як працюють чиновники, як відпрацювала служба і в якому режимі останню добу працювали ви? Мабуть, Кирил був правий. Комунальники дійсно певний досвід перейняли. Видно, що є певні позитивні зрушення. Ми вчора десь близько по обіді вже майже почали спілкуватися знову в каналі «Непогода». Знову налагодили контакт зі станцією швидкої допомоги, тому що основна проблема полягає в тому, що центральні вулиці дійсно більш-менш були проїжджаємі, але швидкі потрібно діставатися і в двори, і в міжквартальні проїзди, і в приватний сектор, де дороги не розчищалися. І якщо там легкі пацієнти, до яких можна, як водій казав, дійти там кілометр, 500 метрів, то є іноді хворі, яких потрібно транспортувати, і це неможливо зробити вручну. Півкілометра нести хворого, наприклад. За вчорашній вечір було кілька звернень про те, що застряла швидка допомога. Де, в яких районах? Це було в Корабельному районі, вулиця Рябінова, здається, це Лазурна. Там дуже з річки мете вітром на металу, швидка допомога під'їхала, зупинилася. І поки вони стояли, чекали бригаду лікарів, замило їх так, що вони вже не змогли виїхати назад. І наші хлопці одну швидку вчора діставали снігового замету. Сьогодні знову на Лазурні, вже за іншою адресою, знову телефонували, просили про допомогу. На вулиці Нікольська сьогодні теж телефонували. Викликів стало, звертань за допомогою до нас стало менше. Два роки тому 500 дзвінків потребували допомоги, стояли в черзі. Сьогодні за цю добу. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо змоги чергувати на станції швидкої допомоги. Раніше ми були присутні там безпосередньо. Було дуже зручно координувати роботу всієї, скажімо так, волонтерського руху всього, тому що ще коли тільки швидка виїжджала на певний там район проблемний, де ми знали, що проблемний в тому, що водії їздять по всьому місту, вони знають, де проїжджаємо дороги, де не проїжджаємо. Коли я чула, що виклик, безпосередньо чергувала на станції, коли ми чули, що швидка їде там в той район, ми розуміли, що там може бути проблема, і водії вже так старалися в той район бути поруч, щоб в випадку необхідності вони могли швиденько цю швидку витягти з замету.
іноді водії підвозили бригаду туди, куди бригада не могла спуститися. Там, наприклад, на Сухому фонтані вони не могли спуститися вниз, бо розуміли, що назад вони не вийдуть. Ми нашими машинами спускали бригаду донизу, щоб потім підняти вже нагору їх, щоб їх, ну, допомогти хворим. А як зв'язатися можна зі сніговим патрулем? Сніговим патрулем зв'язатися, ну, це канал ЗЕЛО, мобільна рація, це в Вайбері в нас є група, це група у Фейсбуці «Сніговий патруль». Пане Юрію, Лазурна ми почули, що там, чому не розчистили? Ну, ти не знаєш, що там не розчистили. Я вам приведу примір, як ми... Большую Кореньиху три раза проходили ватом, это на базе танка тяжелая машина, потому что там вот поле наметает очень сильно с поля дорогу. За час мы три раза прошли, через час я возвращался, мы там оставили экспедитора хлеба, мы хлеб туда завозили, я уже не смог проехать. То есть если это открытая местность, то наметает очень быстро. Поэтому, а вы знаете, что техника у нас работает по графикам и по маршрутам определенным. Прочистили, перешли на следующую улицу. Прочистили, перешли. Поэтому постоянно чистить Лазурну тоже нет. Поэтому, скорее всего, так получилось, что скорее всего, улицу почистили, надуло опять там. Пані Ірино, взагалі, як можете оцінити роботу комунальної служби у місті? У порівнянні з минулими, роками, я вже казала і можу ще раз відзначити, що позитивна тенденція є, вона досить значна. Ми вчора ввечері, коли були в ЗЕЛО, ми чули, як наші волонтери казали, тут техніка їде, тут техніка посипає, там техніка розчищає. Під'їзди до лікарень, третя лікарня сьогодні була розчищена, підстанція швидкої допомоги була розчищена. Це так, що ми чули від тих, хто відвідував хворих або від водіїв, що там були, тому що були минулі роки, були проблеми навіть заїхати на естакаду до третьої лікарні. І ми 9 машинами під'їжджали, лопатами розчищали, тому що швидкі поверталися на станцію, казали, що ми не можемо піднятися на естакаду. Цього в цьому році не було. Але, я ж кажу, залишається у нас проблема, щоб ЖЕКи ефективно розчищали придомові території, проїзди до під'їздів. Я розумію, що коли стихія, так, то ніби можна потерпіти, але, як показує практика, що бувають такі випадки, коли дійсно швидка повинна бути, під'їхати туди, щоб надати допомогу. Тому все ж таки ми маємо ставити собі за мету, щоб і до цього ми дійшли, щоб у нас і під'їзди, і до будинків, і приватний сектор теж були розчищені, щоб люди мали можливість вчасно отримати допомогу. Дякую. Юрій Борисовичу, з пунктами обігріву, де сьогодні можна, чи є вони такі, скільки їх у місті, зігрітися, можливо, їх там можуть погодувати? Ну, в районе, в каждом районе есть пункты обогрева, всего их 8 у нас по городу. Я сейчас по памяти адреса не скажу. И знаешь, такие самые популярные, куда нас в основном приходят люди и обращаются за помощью, это проспект Мира 2А, это в районе рынка Колос, это Круговая 51, центр реинтеграции бездомных граждан. За эти сутки, можно так сказать, за ночь практически, обратилось 122 человека, которые получили горячее питание, могли остановиться, переночевать там. То есть работают центры, которые обогревают бездомных в каждом районе города. Наметы разгортались в цьому році? Чи тільки стаціонарні працюють? Стаціонарні пункти працюють, да. Намети ми держимо на всякий случай для водителів. Знаете, что вот город перекрывался, там, вот, если есть необходимость, мы тогда даем палатки выставляются, чтобы хотя бы водитель не замерзал, мог зайти попить чая горячего либо кофе. Можна додам так. До цього. Ще є пункт обігріву Скороходова 1, це відділення соцзахисту, там, але вони працюють, я так по практиці минулих років, вони працюють лише в робочий час, де люди можуть в робочий час прийти, погрітися, їм нададуть харчування. Ночувати на ніч можна залишитись тільки на Міра 2А. І Кровавая 51, як я сказав. Там тільки лише після повного медичного обстеження вони можуть залишитись. Якщо немає медичного обстеження, то на Кругову не приймали осіб. І насправді хотілося б, щоб таких пунктів було в місті більше. Тому що ми знаємо, що умови на проспекті Миру 2А, вони досить такі сурові, і люди деякі просто побоюються туди звертатися. Я хочу сказати, була практика раніше, що тих пунктів було більше.
К сожалению, нет у нас таких нормальных коммунальных каких-то там заведений, где можно было разместить такой пункт. В основном размещали их где? Либо это бомбоубежище, либо это подвалы многоэтажек. К сожалению, мы от жителей многоэтажек столько выслушали по поводу того, что мы даем возможность бомжам там переночевать, погреться, поесть. А некоторые, ну, извините, что я так уже выражаюсь, бомжи, бездомные граждане, а некоторые там и остаются потом жить. Угу, поэтому, да, мы выслушали от жителей очень много нареканий, к сожалению, от наших жителей города. Поэтому пришлось отказаться от этой практики, использовать подвалы многоэтажных домов для пунктов обогрева. Чи можуть лікарні прихистити, можливо, є така інформація в когось? Ну, лікарня може тільки взяти, якщо дійсно чоловік требує медицинського якогось вмішатися, або медицинської допомоги. Да. Больниця не відкаже, незважаючи на те, що це бездомний там, або не бездомний. То... Я знаю, що в третій лікарні минулого року дуже багато було з обмороженнями пацієнтів. Ну, вони приблизно от без Хатченки. Я якраз відвідувала і інших осіб в лікарні, то мені показали, що таких людей було достатньо багато в лікарні. Ну і в принципі їх тобто приймали, поки мороз, да, їх намагалися приймати, не відмовляли в допомозі принаймні. Юрій Борисович, комунальний транспорт як працював сьогодні, в якому режимі працює? Ну, і всі бачили прекрасно, що з утра вийшли на лінії всі і тролейбуси наші, і трамваї. Как всегда, нас подвели наши частные перевозчики. То есть, 6 лютого накануні довелося телефонувати і в ручному режимі попереджувати, вмовляти, наскільки я пам'ятаю, говорити з ними, з власниками. Що сьогодні? К сожалению, нет других рычагов влияния на частные перевозчики, кроме разрыва договора между городским советом и частным перевозчиком. Поэтому можно их бесконечно долго уговаривать, писать им письма, там, но, к сожалению, на это реагируют довольно-таки вяло. То есть мы видели, да, что были маршрутки там, на линиях города, но не в таком количестве, как они обычно ездят, когда сухая погода или нет снега. Там. Ну, и я еще раз хочу сказать, что наш электротранс вышел полностью всем составом. Мы видели прекрасно, что трамваи ходили и троллейбусы. У нас всю ночь чистили трамвайные линии, чтобы они не были засыпаны, чтобы не были утрамбованы. Поэтому сегодня коммунальный транспорт вышел полностью на улицы города. И, судя по всему, вот я читал и отзывы граждан, что граждане стали довольны, что коммунальный транспорт сработал нормально. С власниками, маршрутчиками, что делать, как разрывать договоры, и чи є вже ті, які в чорному списку? Дело в том, что разорвать договор – это недолго. Там, разорвать договор – это пятиминутное дело. А я кому прийти на их место? Да, кого мы поставим вопрос. К сожалению, на сегодняшний день рынок перевозок в городе Николаеве не насыщен, и прежде всего отсутствует конкуренция на этом рынке. Была бы конкуренция, было бы, конечно, много проще. Поэтому, как я сказал, что власть не отказывается от своих намерений закупать коммунальный транспорт большей вместимости, это будут автобусы, новые троллейбусы, трамваи. Но вони будуть? Все это будут, когда мы получим кредиты европейские. Ну, вже перемовини тривають більше року, якщо я... Бувають і по 3, і по 4 роки йдуться переговори. Наскільки я знаю, по Європейському банку реконструкції та розвитку, там вже близиться до фінішної розв'язки. Скоріше всього, що, можливо, навіть літом об'явить тендер на приобретення електротранса нового. Електротранспорта, прошу прощення. А по автобусній лінії, це у нас Європейський інвестиційний банк, я так думаю, что до конца года, возможно, там тоже уже будет близок финиш и будет объявлен тендер на приобретение автобуса большой вместимости. Пане Юрію, сьогодні у Фейсбуці було повідомлення голови Інгульської райадміністрації Світлани Гладун, що керівництво державного підприємства «Зоря-Машпроект» вперше за багато років відмовилось надати транспорт для розчистки території району. Що сталося? Ну, ви розумієте... Хоча маршрут узгодили і погодили з ними. Да, ну, возможно, предприятие не рассчитало собственных сил. Да, у них был заключен договор с Ингульской администрацией там, на оказание услуг по уборке снега. Причем, как я сказал, мы не бесплатно их просим, мы за это даем топливо предприятиям. Но, скорее всего, что с таким обильным снегопадом им понадобился транспортное предприятие для уборки своей территории, скорее всего, только из-за этого они отказали нам. А так, в принципе, нас...
Как таковых отказов нет. Предприемства даже социально активные. Да, довольно-таки все живо откликаются на наши просьбы. И даже скажу больше, к сожалению, нам немножко даже область мешает в этом плане, не забирает с наших предприятий технику и кидает на дороги области. Но я понимаю, что да, в районах с техникой похуже немножко, чем в городе. Помогает город и расчищает дороги в области. Чи є інформація, що на дорогах області, власне? Ну, к сожалению, у меня нет информации, что на дорогах области. Единственное, я знаю, да, информацию также с интернета и с Фейсбука, как и вы. Последнее, что я знаю, что вроде бы пробили трассу М14 на Одессу. Это все, что я знаю по дорогам области. И знаю единственное, что действительно предприятия города откликнулись на... Попросил Валентин Васильевич Гайдаржи выделить технику, выделяя технику для помощи в очистке дорог области. А, до речі, скільки бюджету міста коштує розчистити, обробити, посипати кілометр дороги? Ну, все зависить від того, яку ми роботу зробимо. Ну, цифри різні бувають. І зависить від інтенсивності снігу, там, від висоти сніжного покрову, і як воно утрамбувалось, не утрамбувалось, льот там під низом або ні. Так невозможно сказать однозначно, сколько обходится городу. Я скажу и только то, что в прошлом году, благодаря зиме, которая была помягче, чем в этом году, да, то снега практически не было, мы сэкономили 3 миллиона. То, что мы планировали потратить на расчистку дорог. То есть они перешли на этот год у нас, эти 3 миллиона. 3 миллиона куда перешли? На этот год перешли. На цирик. Да. То есть в том году не было такого количества осадков, это декабрь, ноябрь, я имею в виду. Поэтому остались деньги, которые мы планировали на уборку города от снега. Великовантажний транспорт. 6 лютого поліція пропустила вантажівки в місто, і курки були у місті. Сьогодні, вчора, як спрацювала поліція? Ну, тут не вина полиции, и не полиция принимает решение пропускать транспорт, не пропускать. Вчера мы общались с полицией, да, было обоюдное желание у нас и у них закрыть въезд в город. К сожалению, это решение принимает только глава Укравтодора, даже не служба автомобильных дорог наша местная, а глава Укравтодора принимает решение, поскольку он через город проходит трасса международного значения. Поэтому только глава Укравтодора может принять решение перекрыть. Я считаю, к счастью, вовремя успели принять такое решение, потому что действительно увидели, что после 5 вечера снег пошел очень сильно, очень обильно. Если бы не перекрыли дороги в город, я не знаю, вряд ли бы мы смогли расчистить магистральные улицы нормально. Были бы действительно пробки и заторы. А, чи витримують температура мінусова? Було мінус 12 вночі. Так? Чи витримують теплові та електромережі? Чи не було переривів? Ну, к сожалению, по электросетям аварий много, довольно-таки очень много. Но благодаря тому, что все предприятия, как тепловые, так и энергоснабжающие компании, находятся в усиленном режиме работы, постоянно в режиме дежурства масса находится и сантехников, и слесарей, и электриков. То есть аварии устраняются быстро. Ну и понятно, чем ниже температура, тем больше люди включают, возможно, обогревательные приборы, поэтому летит проводка там. Аварии были, но устранялись очень быстро. Слава Богу, таких огромных больших аварий не было, как ни по электрическим сетям, ни по теплосетям. Как я уже сказал, аварии устранялись там в течение буквально 2 часов. Единственное, у нас проблемное место – это Дали-1. Там постоянно там на протяжении, по-моему, там 5-6 часов 3 раза. Проводка летіла і 3 рази питалися встановити світ, ну, встановили. У заклади бюджетної та соціальної сфери тепло подається? Світло? Так, да, всі у нас школи, садики, всі больниці у нас обігріваються. У нас в кожній больниці, в кожному роддомі, в случае, на любой непредвиденный случай, є генератори, тобто вони у нас енергонезалежні. Плюс мы также, некоторые больницы у нас обеспечены техникой для уборки территорий. Почему вот говорили, что невозможно было подъехать в больницу скорой помощи. У нас уже ряд больниц, мы приобретаем трактора и на больницы. Как я сказал, что больная тема у нас, это частный сектор, это тротуары. Будет возможность, в бюджете будут деньги, мы планируем на этот год, если депутаты поддержат, там, и будет хватит возможности бюджета, то будем еще приобретать эту малую технику, трактора,
чтобы каждая больница у нас была автономная, там, и чтобы тротуары и частный сектор чистился своевременно и качественно. На жаль, час нашої програми спливає. Дуже хотілося б почути, Юрій Борисович, ви бойовий офіцер, як поводитись, можливо, дасте поради людям в екстремальних погодних умовах, аби не замерзнути на дорозі, чекаючи на транспорт, можливо, десь зупинилась машина в полі, що робити, як уберегти себе? Ну, прежде всего, касається горожан. Там, все-таки без надобності лишній раз не виходити із дому, якщо бачите, що дійсно плоха погода, там, если есть возможность отложить поездку, отложить эту поездку. Тем людям, которым необходимо передвигаться, это я обращаюсь к водителям прежде всего, если лысая резина, не выезжайте. То есть машина должна быть оборудована прежде всего зимней резиной. Желательно машине иметь лопату на всякий случай, иметь трос, иметь жилет. И естественно, если вы выезжаете в дальнюю поездку, чтобы машина должна полностью быть заправлена. Потому что мало ли что может случиться в дороге, чтобы даже не замерзнуть в том же поле, пока придет помощь там. Должна быть заправлена машина. И иметь, естественно, средства связи, чтобы можно было связаться со службой спасения, как нам говорят, МЧС, чтобы оказали вам помощь. Пані Ірино, може, у вас є поради? Поради з приводу. Ну, я, в принципі, погоджуюся з усіма попередніми порадами. Без необхідності не виїздити, якщо досвіду немає водіння в таку погоду, тим паче. Рекомендую мати ще теплий чай з собою. Сніговий патруль завжди рекомендує мати аптечку про всяк випадок в автомобілі, щоб вона була укомплектована, щоб в разі необхідності надати якусь першу допомогу. Теплий одяг. Приєднуйтесь до нас, до нашого руху снігового патруля в рації. Якщо ви будете нас чути, можливо, теж захочете, матимете змогу комусь допомогти. Допомога буває насправді дуже різною. Там відкопати, відкрити, подати, підштовхнути. У нас були навіть студенти з лопатами просто без транспорту, без нічого, які теж допомагали. Дякую вам, дякую пані Ірина, дякую пане Юрію, що завітали до нас у студію. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ці півгодини були з нами. Бажаю нам усім теплого та комфортного вечора. Дякую, до побачення.